Так, дівчатка, тепер я буду пробувати круасани. Їх тут у нас іде 7 штук. Нагадую, вони продаються в АТБ. І, в принципі, склад у них доволі непоганий. Виробник пише, що треба розморозити 30 хвилин і випікати 13-17 хвилин при температурі 180 градусів у розігрітій духовці. Ну, побачимо. Булочки на цінабони нам дуже сподобалися. Хоча там в чеку пишуть, здається, булочки з корицею, а так написано цінабон. Побачимо, як круасани себе поведуть. І мені вони так схожі з метро. Ну, побачимо. Так, і поки будуть відпочивати у мене круасани 30 хвилин, я собі замісила тісто, дівчатка. На млинці буду випікати. Не знаю, у мене є кисломолочний сир, то може начиню, а може і так з сушеним молоком. У мене діти так полюбляють. Або з медом, хто як коротше. Так що буду дивитися. Так, і вставляю круасани і буду займатися млинцями. Готові мої круасани. Що можу сказати? Мені вони сподобалися і за смаком, і як я ось розрізала. Начиняю я їх звичайною нутеллою. Розрізаю акуратно і начиняю нутеллою. Так, що можу сказати? Я їх трішки перетримала, тому вони такі крихкі. Треба було раніше витягати. Там написано, здається, 14-17 хвилин. Я випікала 17, і це забагато для них. Що можу сказати? От я брала круасани з метро, і ось ці мені більше ці сподобалися. Не знаю чому, але вони ось такі якісь підійшли більше, і вони, мені здається, трішки за розміром більше. Але я круасани з метро не так гарненько розморожувала, як ось, наприклад, ці. Може, такий нюанс є. Не знаю з чим, але мені ось ці більше сподобалися. Хоча я бачу, що дівчатка круасани купляють з метра і задоволені. Мені ось, наприклад, ці більше сподобалися. Коротше, будемо зараз смакувати. Один уже забила, і вони на смак дуже-дуже смачні. Тому можете купляти і сінабон, і ці, і круасани. Ось, наприклад, сінабон у нас не залишилося, хоча я вчора робила ввечері. Вчора попили чайок ввечері, і сьогодні, і нема. Там, здається, 8, тут 7. Ось така різниця в них. Так що, в принципі, мені сподобалося. Можна купляти по акції, то взагалі можна купляти. Всіх вітаю, дівчатка. У нас сьогодні неділя, я готуюсь потрохи на роботу, на робочий тиждень. Помила вже волосся, зробила собі маску, нанесла там спеціальний крем такий. Трішки такий догляд собі зробила. Єдине, що хочу ще зробити, покласти патчі під очі. Зазвичай я кладу це зранку, але вирішила ще покласти. Зараз у мене крем на обличчі, він вбереться і покладу патчі. І тим часом поговорю з вами. Сьогодні, як я казала, неділя, мені ще треба єдине, що приготувати мій робочий одяг, попрасувати його, тому що я люблю це зробити вдома, хоча, в принципі, у нас є умови зробити це на роботі, але мені якось вдома краще, що в мене вже одяг готовий. Так, ще хочу поділитися такою історією. У нас є сусідка, і в неї така велика собака була. Чого була, вона вчора померла, я сьогодні тільки дізналася. Це такий великий дівчинка, Алабай. Вона така була доволі гарна собачка, хоча це Алабай. Я її, звісно, побоювалася, якщо до неї йти додому. Хоча вона була дуже така добра, і вона просто захищала свою територію. А ось, наприклад, вона колись заходила до нас в дві, хоча у нас дві собаки, я її так кликала, вона так нишком як йшла, як побоювалася. І я ще хазяйку собаки не бачила, це тато мені сказав. Це, звісно, дуже прикро. І я, знаєте, так задумуюсь за своїх тваринок. Коти простіше. У нас як зник наш перший Кузя, буду казати, не помер, а зник. Він хворів. Коли ми поїхали до лікаря, лікар начебто сказав, що його білка вкусила якась, напевно, між ними бійка була. І ми його лікували, але він попросився на вулицю, і він пішов. Його не було. З котами це проще все. Мені легше, мені здається, бо вони, зазвичай, вони просто йдуть з дому. А ось з собакою це...
Не знаю. Так, я так, якщо чесно, так, ну, розстроїлася дуже. І, ну, шкода, дуже шкода, бо ми звикаємо до таких тварин, до наших же тварин. Вони багато приносять позитивних емоцій, хоча з ними куча є і проблем. Ось, наприклад, з нашим Ральфом. І, ну, я так скажу, що він не хвороблива така собака, але деякі проблеми у нас були. У нас були проблеми з вухом. Слава Богу, ми їх вирішили. І поки що нас це не турбує. Єдине, що в нас вушко одне вже не стояти не буде, воно не стоїть. Але це не саме головне. Саме головне, що він, ну, здоровий. Єдине, що в нас є грижі, і з ними поки ми нічого не робимо, бо лікар сказав, поки нічого не робити, але вони є. І в нас, здається, їх 4 аж. Ось так. Ну, коротше, я дуже так розстроїлася. Зрозуміло, що людське життя – це важливіше, але ж ці такі маленькі наші улюбленці, вони приносять нам задоволення і дають такі якісь позитивні моменти. Ось я, наприклад, коли така сумна, може колись навіть і плакати, Ральф завжди приходить, він відчувається, і він зі мною, ну, і так само з дочкою, і з сином він приходить, він жаліє, і, до речі, кіт теж так відчуває. Ну, коротше. І ви мене просили розказати ще за додаток Леті Шоп. Це такий додаток, треба його скачати на телефон, і він пропонує магазини. Деякі магазини дуже йдуть з гарним кешбеком. Там практично кожного дня кешбек змінюється на різні магазини. Ось, наприклад, на Аврору є і 2%, є і 5%. Це все змінюється. На Фору є. Суть цього додатку, ви заходите в цей додаток, переходите на магазин, ось, наприклад, заходите, вибираєте фора, закупку там робите по акції, можна так сказати, вибираєте точку, з якої ви прийдете, заберете це все, і вам нараховується кешбек. У мене перший кешбек я вивела собі 350 гривень, другий 250 гривень. Там є умови, яких ці треба гроші виводити. Треба там спочатку зібрати суму, там, здається, от перша 350, друга 250. Ну, там все, в принципі, він такий неважкий, і в ньому можна це все розібратися. І потім ви, коли хочете, і вже коли є можливість вивести кошти, ви вводите свій номер карти, своє прізвище, ім'я, по батькові, здається, не треба. І протягом 3 днів вам виводять ці кошти. Ось так, перший раз мені вивели взагалі там за годину, а ось другий раз я вже чекаю сьогодні другий день, здається, так, другий день. Тому там все просто, і мені здається, хто там замовляє з тему, дуже класний відсоток, я дівчинці сказала, ось вона там дуже часто замовляє, моя знайома, вона не знала за Леті Шоп, я їй сказала, то вона буде там замовляти. Я, наприклад, з Аврори замовляю, з Аліекспрес замовляю. І з Холіскін я косметику собі беру там, але у мене от з Холіскіном є проблеми. А якщо вам не нарахували кешбек, там можна подати скаргу. Ви подаєте скаргу, додаєте свій скрін за оплату, яку ви там зробили, і там протягом, ну, там є, пишуть, що до 4 місяців, але це все скоро робиться, за місяць точно зробиться. Вони там все перевіряють і вам повертають кошти. Це зручно, в принципі. Воно податком не, ну, як це сказати правильно, податок з цих грошей не береться. Скільки ви збирали кешбеку, стільки вам повертають. Бо у мене, наприклад, з Монобанку, ну і у всіх, податок є. От, наприклад, там назбирали суму, здається, 30 чи 20% там Моно забирають з кешбеку. А тут скільки нарахували кешбеку, стільки вам повертають. Начебто все розказала. Так, зараз волосся я не сушу ще феном, бо багато дівчаток пишуть, чого. Ну, не знаю, не сушу я феном. Зараз піду, буду прасувати свій робочий одяг, і начебто все. Сьогодні не так, нічого такого не готувала, усі круасани зробила, вчора ж булки ці синабон зробила, сподобалися, а так все будемо доїдати, що є. У мене, коли син вдома, у нього такий період, цілий день, що у нас поїсти є. Не знаю,
так у всіх чи ні. Він, в принципі, в дитинстві нормально їв, а ось дочка погано. Але в мене була сусідка, ми ще жили на квартирі. Вона сказала мені: Ліда, ось в 14 років ти, в 14, вона казала, в 15 років, бо в неї теж онук був. І вона каже, що холодильник буде відкриватися кожну хвилину. Так і є. Так і є, особливо це на вихідних. Тому ось так. Ну, нехай ростуть, треба ще їсти. Так, пішла прасувати білизну і готуватися на, як кажуть, роботу і на продуктивний тиждень. Зараз ще в патчі покладу. До речі, вони мені подобаються. Сидіть, дівчатка. От я записувала вам відео, а він сидить і чекає мене. Ось так. Ось такі наші улюбленці нас тишки радують. Бо я сама вдома, йому скучно, і він чекає, коли я з вами поговорю. Дівчатка, нарізала я цибульку зелену, буду її заморожувати. І вже оці помила лоточки з Ікеї. Думала, що вони пожовтіли. Ні, вони не пожовтіли, це просто такий матеріал. От на відео я дивлюсь, вони так наче сіруваті, а зазвичай вони такі біленькі. Їх, напевно, була оця така плівочка, і вона сама пожовтіла. А з судочками все добре. Так, ось нарізала, зараз трошки воно, водичка стече, і покладу і заморожу. А це, дівчатка, я робила цей, у мене скисло молоко. І я з одного літра молока поставила на сир. І ось у мене така кількість вийшла. Я поставила ось на запіканку, додала яйце, додала сметани, додала цукру і поставила пекти. Тому що в мене запіканку не дуже полюбляють діти, а я дуже. І завтра на понеділок з кавою це буде супер-супер-супер сніданок, як кажуть. Так що займаюся. Ще треба ж одяг іти прасувати, а я так не хочу, але вже йду. Це залишу і підемо з Ральфом прасувати, так? Пішли. Пішли. Ось така кількість ще млинців залишилося. Сьогодні щось млинці не розійшлися так, як зазвичай. Ось так. Так, пішли. Підіймайся наверх. Не хоче? У нас вже так потемніло. Зарано зараз темніє, але нічого не поробиш. Зі мною взяла штатив, зараз буду знімати, як я прасую, трішки поговоримо з вами. Це у мене два комплекти. Один ось такий нам видавали, це такий більш літній, і треба мені його, ну, приготувати, щоб він, як кажуть, був на запас. А це я купляла і халат, і штанці, то купляла. Скатертину треба буде цей попрасувати. Вона така біленька, дуже полюбляє біленькі скатертини. І прийшла ж ці вішачки взяла з собою. І прийшла ось так повісила спідниці, дівчатка. І мені дуже-дуже поки подобається. І, в принципі, в шафу вони класно так все, ну, нормально, коротше. Мені все це подобається. Але що я можу сказати, дівчатка, останнім часом я ношу спортивний костюм, який я купила, чорного кольору. Мамі мої не подобається чорний колір, але, ну, на взимку я вважаю, що це чорний колір, це найтакий вигідніший варіант. Ну, мамі не подобається. Мама хоче, щоб, знаєте, хоча б темно-синє було. Ну, коротше, то я поки спідниці не ношу, вдягнула той костюм, мені ці черевики підходять, ще замовила собі куртку під той спортивний костюм. Зимовий у мене є, а ось такої сіні немає. І поки насолоджуюся в спортивному костюмі. Не, дуже зручно, нічого не давить. Все добре. Де той мій красень? Все добре, Дараль. Нічого не давить нам, дівчата. Лишні кілограми не видно. Ну і коротше, поки ношу так. Так, буду приступати до прасування. Так як на моєму каналі трішки підписників прибавилося, хочу представитися. Мене звуть Ліда, мені 41 рік. Маю двох вже, можна так сказати, дорослих дітей, сина та дочку. Проживаю в місті Київ, ходжу на роботу, завела собі канал. Теж вважаю, така маленька праця, але ви знаєте, поки ця праця мені приносить задоволення. І хочу всім ще подякувати за приємні коментарі, що пишете, що коментуєте, що дивитесь до кінця мої відео. Це, звісно, класно для каналу, для розвитку каналу і підіймає трішки рейтинг каналу.
І ще можу сказати, за час ведення каналу дуже багато познайомилися з різними людьми, є з якими досі спілкуюсь, є, на жаль, спілкування закінчилося, тому, знаєте, ще це такий досвід спілкування, ось так скажу. А тим часом я вже допрасовую свій робочий одяг і ще треба мені приготувати вечерю, повечерюю і буду вже сьогодні відпочивати. На вечерю вирішила приготувати млинці з сиром типу Філадельфія і з червоною рибкою. Намащую млинці, кладу рибку, завертаю, зробила ще собі таку велику чашку, кружку чаю і буду насолоджуватися вечерею. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре, щоб були в нас спокійні ночі, щоб найскоріше закінчилась війна і все було спокійно, як кажуть. До нових зустрічей у нових відео!